Пане Дмитро, давайте так. У нас реально більш-менш люди розуміють, що є декілька груп впливу, які мають відношення до Росії. Неофіційно вважається, що це була група Портнова, але вона майже знищена після того, як був знищений Портнов, тому що там все орієнтувалося саме на нього. Була група Деркача, яка була послаблена завдяки Міндічгейту, і ми бачили, що люди, які орієнтувалися на Деркача, або викинути з системи, або в них зменшено вплив на систему. Але є ще група Сівковича. І ця група навпаки, вона посилюється. Навіть відомо, що деякі представники її планують створювати політичні проекти. Дехто з них знаходиться на серйозних посадах. Всі розуміють, що це люди, які близькі до тих чи інших силових структур Росії. А чому вони працюють в Україні? Як так сталося? Я б почав трошки з теоретичного питання, яким чином будуються ці вертикалі. Якщо ми говоримо про те, що ці люди тим чи іншим способом представляють російські спецслужби, то було б логічним трошки розповісти, яким чином воно працює в теорії, тому що все ж таки Володимир Путін є офіцером КДБ, і майже все його оточення також служили десь там. Наприклад, зараз дуже активізувалася історія про Сєчина, який також працював в спецслужбах, в розвідувальних органах, в тому числі колись в Південній Америці, там в Венесуелі. Зараз йому там приписують багато активностей навколо олігархів російських. Так от, є дві ключові категорії, які вчать там, здається, на 3-му курсі Академії Служби безпеки України. Перша категорія – це агент, і друга категорія – це резидент. Резидент – це людина, яка керує агентами, тобто вона здійснює побудову своєї мережі людей, своїх довірених осіб на певній дільниці, на певній території. Коли ми говоримо про групи впливу, я хочу висунути припущення, що групи впливу можуть якимось чином організовуватися навколо певних ресурсів. Тобто, якщо ми говоримо там, скажімо, про український олігархат, то коли ми говоримо, наприклад, група Коломойського, там група Приват або група Ахметова, ми розуміємо, що за цими групами стоїть якась певна людина, якась певна вертикаль ресурсів, і ці ресурси і людські, і фінансові, і індустріальні, вони здійснюють певний вплив, в тому числі на політичні течії. Ні Деркач, ні Портнов, ні Сівкович, ні в тому числі Медведчук, колись такий був у нас, вони олігархами не є. Це означає, що за їхніми спинами стоїть певний людський і фінансовий ресурс. Тобто не вони самі є оціми руководами, а за ними стоять люди, які можуть їх снабдіти і необхідними грошима, і необхідним впливом, і необхідними силовими методами, починаючи там з ліквідації фізичних, закінчуючи формуванням силових якихось підрозділів, як у ОПЗЖ і у Медведчука були, власне, бойові клуби, і на базі, власне, Федерації бойового самбо рекрутувалися натурально люди, бойовики, тобто спортсмени, яким можна було заплатити, і вони могли брати участь в якихось силових акціях. Так от, коли ми говоримо про групи на території України, це або агенти, або резиденти російських спецслужб, і російські спецслужби здійснюють через них свій вплив. Тепер поговоримо трошки саме про російські спецслужби. Те, що існували, чи існують, чи продовжують існувати різні групи, говорить про те, що власне і джерела їх ресурсів на території Росії є різними. Чому? Тому що було б дуже нелогічно робити так, щоб якщо ти, наприклад, є високопоставленим офіцером ФСБ Російської Федерації, чи, наприклад, Головного управління Генштабу Міноборони Російської Федерації, було б нелогічно, щоб ти за свої гроші робив в Україні декілька груп, які б конкурували між собою. Тобто, ти фактично дурачок і обнуляєш свої власні гроші, тому можна зробити обґрунтовану гіпотезу про те, що різні групи на території України, вони куруються різними російськими спецслужбами, які так само знаходяться постійно в конфлікті.
Наприклад, що переб'ю. Це про відомий конфлікт кремлівських веж. Я правильно розумію? Це про те, що постійно грушники конфліктують з ФСБ, ФСБ з ФСО, ну і далі. А служба зовнішньої розвідки конфліктує зі всіма. Тож ми можемо казати про те, що кожна з цих груп хотіла мати автономне представництво в Україні. Правильно я розумію? Абсолютно правильно. По-перше, через те, що кожен з них хоче в клювіки принести Володимиру Володимировичу Путіну якісь досягнення. Ну і, власне, взагалі побутує така конспірологічна гіпотеза, що початок Майдану в листопаді 2013 року відбувся саме через конфлікт і нерозуміння між ФСБ і ГРУ, тому що одні підтримували там младоолігархів і хотіли поступового трансферу влади до младоолігархів там Клименка, а інші хотіли соціальний вибух для того, щоб повністю Україну зруйнувати зсередини через маніпуляції і там якісь силові акції, і в результаті це все закінчилося анексією Криму. Ця історія також конспірологія недосліджена, але абсолютно правильно, ще однією ілюстрацією, наприклад, є скандал в Чехії. Чехія до певного моменту була абсолютно лояльна, вдьосна, пан Земан і інші люди з Росією, вони абсолютно були лояльні до Кремля, і настав певний момент, коли в підрозділі Россотрудничества, яке знаходилось в Празі, служили, м'яко кажучи, два товариші. На посаді директора представництва Россотрудничества в Празі служив, здається, офіцер служби внешньої розвідки, а його заступник в цьому ж представництві був офіцер ФСБ. І от офіцер ФСБ, я не знаю з яких причин, може по вказівці, може того, що він заздрив, він пішов до чеських контррозвідників і настукав їм на свого колегу, розказавши про те, що він, можливо, буде завозити отруйні речовини ріцин в дипломатичній пошті для того, щоб створювати диверсії на території Чехії через те, що вони почали знімати там якісь пам'ятники якимось полководцям Другої світової війни. І внаслідок цього там всіх їх депортували, причому чеський уряд зробив депортацію обох представників спецслужб, тоді Сергій Євгенійович Наришкін дуже образився і сказав, я вам всім покажу. Мається на увазі чехами, і чеська служба якось дуже різко, чеська служба, розвідувальна служба стала мати величезну мережу агентів в Російській Федерації. От ніколи не було, а потім після цього кейсу ФСБ і інші російські спецслужби почали говорити, що скрізь чеські шпіони у них, значить, в Росії з'явилися. Так от, Чехія вислала обох цих офіцерів з цікавим формулюванням через нанесення шкоди російсько-чеським дружнім відносинам. Ось таку вони шкоду наносили. Тому, повертаючись до теорії, власне, у ГРУ була своя вертикаль на території України, і у ФСБ була своя вертикаль на території України. СВР до певної міри, вони, звичайно, там свої мали, але вони були прихильні більше до ФСБ в свій час. І станом на 2014 рік, ви пам'ятаєте, що це закінчилось тим, що керівництво Донецької Народної Республіки, так званої, керувалися з ФСБ, а керівництво Луганської Народної Республіки, там, де вперше з'явився той Дмитрій Уткін, представник групи Вагнера, воно керувалося з ГРУ. І тут ми підходимо до ключового артефакту, який у нас на сьогоднішній день є. В 2022 році Державне бюро розслідувань ДБР України оприлюднило відео перехоплених телефонних розмов між Володимиром Сівковичем, як вони його означили, нібито це його голос, та Олегом Кулінічем, в яких, значить, вони обговорювали різні кадрові питання в Служби безпеки України. Кулініч вже був на посаді, призначений, власне, Наумовим та Бакановим, керівника Кримського главку в Херсоні, здається. І вони обговорювали призначення різних людей на різні посади Служби безпеки України через там якісь свої можливості. Так от, в цьому оприлюдненому, власне, відео і в своєму прес-релізі ДБР написало, що Володимир Сівкович працював, це дуже важливо, треба, щоб ви розуміли цю різницю, працював на 5-ту службу Федеральної служби безпеки України. Тобто є ФСБ,
пан Бортніков її очолює. Є 5-та служба, яку очолював Сергій Бесєда. І Володимир Сівкович в 2014 році, який втік на територію Росії, він, власне, був, по суті, резидентом, ось тим руководом, який працював на 5-ту службу ФСБ. Але це за словами ДБР. І тут починається найцікавіше. По-перше, в своєму прес-релізі 22-го року ДБР сказали, що вони визначили, що під псевдонімом «Охотник», був такий псевдонім, нібито переховувався пан Наумов, що Наумов є охотник. З 22-го року Оксана Тороп, яка була журналісткою BBC, а нині вона є медіаконсультанткою Валерія Залужного, вона опублікувала декілька матеріалів і, по суті, була єдиним українським журналістом, яка взяла інтерв'ю пана Наумова. І пан Наумов, і, власне, за матеріалами Оксани Тороп, можна сказати, що Наумов не охотник. Тобто псевдонім «Охотник» він описує якусь іншу особу, не Наумова. А от кого він описує, ми так, на превеликий жаль, з вами не дізналися. Тому що Кулініч, наскільки мені відомо, досі за ґратами, проводяться судові засідання. В Україні навіть з'явилися декілька його шанувальниць, там принаймні одну дівчину я бачив, яка регулярно ходить на його судові засідання, знімає там відео, викладає їх і говорить, що Рафік взагалі не виновен, і що треба його звільняти, і що кримінальна справа проти Кулініча нібито розвалюється. Кулініч в свою чергу робить якісь політичні заяви прямо з зали суду. Більше того, в інтернеті починають з'являтися дуже цікаві артефакти, і я не знаю, наскільки вони є реальними. Наприклад, протокол бесіди між адвокатом Олега Кулініча та Володимиром Сівковичем, в якому Володимир Сівкович розповідає, яким чином вони, в принципі, брали участь у фінансуванні передвиборчої кампанії 2019 року. І, ну, власне, на сьогоднішній день всі ці артефакти продовжують існувати, всі ці бізнеси продовжують працювати. В 2023, здається, році Служба безпеки України провела обшуки в одній компанії, це, власне, автодилер. Автодилерська компанія, яка постачає автомобілі та обслуговування, ремонти, в тому числі для українських державних органів. Через телеграм-канали були оприлюднені документи в цій кампанії, знайдені, які говорять про безпосередній зв'язок з Володимиром Сівковичем. Однак на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ну принаймні до 2024-го і, здається, до середини 2025 року, компанія спокійно продовжувала постачати свої товари та послуги українським державним органам, в тому числі тому ж такі СБУ, наскільки мені відомо. І тому, власне, це є парадоксальним. Резюмуючи все це, мені складно на сьогоднішній день оцінити, тому що, ну, по суті, 3 роки я працюю над цим, та ще раніше над суміжними кейсами я працював. Для мене досі стоїть питання, чи Державне бюро розслідувань України, оприлюднюючи інформацію про Сівковича в 2022 році, чи воно написало повну правду, що він дійсно працює на 5-ту службу ФСБ? Чи, можливо, він працює на ГРУ? Те, що він працює на російській спецслужбі, це абсолютно очевидно і не потребує підтверджень. Але важливо розуміти, яким чином відбуваються ці відносини. Тому що від того, яким чином відбуваються відносини, ми будемо розуміти, хто, власне, є руководом цих представників на території України. Якщо говорити про пана Деркача, з дуже високою долею ймовірності можна сказати, що він все ж таки працює на ГРУ. Тому що Деркач все своє життя фронтив активи Дерипаски, які він мав на території України. Це Миколаївський глиноземний, якщо я не зраджую пам'ять, і сумські деякі підприємства, активи, там, де були
власне бенефіціарні інтереси Олега Дерипаски, який ось буквально позавчора вийшов з політичною пропозицією перетворити Росію на трудовий табір, в якому люди працюють з 8 годин ранку до 19 годин вечора і не дивляться інтернету, той вам не потрібен, ви просто працюєте, вам дають пайку і ви нічого не говорите. Так от, власне, Деркач фронтив активи Дерипаски. А Дерипаска, в свою чергу, судячи з його активності в 2015-16 роках в Сполучених Штатах Америки, він є безпосередньо пов'язаний саме з ГРУ. І тому стосовно Деркача можна сказати більш-менш виважено з точки зору його історичної тяглості. А от стосовно Володимира Сівковича, стосовно якого є, власне, офіційна інформація ДБР, що він працює з ФСБ, ну, в мене з'являються сумніви, тому що справа зараз не дійшла жодного якогось логічного результату. А стосовно Портнова все ще складніше, тому що Портнов, власне, побудував внутрішню інфраструктуру в Україні, яку потім пропонував тим, хто буде за неї платити. Я пам'ятаю, що перший артефакт стосовно Портнова з'явився у зливі пошти Рапопорта. Був такий Борис Рапопорт, який працював у Владислава Суркова. І в цьому зливі його електронної пошти були листи саме від Андрія Портнова. Він писав на адресу співробітників адміністрації президента Російської Федерації, пропонуючи свої послуги резидента фактично в Україні. Він казав: у мене є люди, у мене є інфраструктура, я можу вам тут запропонувати якісь активності політичного характеру, починаючи від судової справи по інцидентам 2 травня 2014 року по пожежі в Одесі, закінчуючи власне звинуваченнями України в порушеннях прав людини і так далі, тому подібне. Тому мені здається, що Портнов це був такий вільний агент, який пропонував власне свої послуги. Але в зв'язку з його вбивством я написав свого часу матеріал, в якому, в принципі, є ця гіпотеза, досі в мене є. Мені здається, що все ж таки до смерті Андрія Портнова може бути причетний Володимир Сівкович. Чому? Тому що Володимир Сівкович... Прошу? Конкуренти? Да, там така цікава, класна історія. Володимир Сівкович був народним депутатом і, здається, керівником або заступником керівника Комітету безпеки і оборони Верховної Ради України. 3 каденції він був народним депутатом. За 3 каденції у нього було 67 помічників депутата. Дуже цікаві люди, вони там мінялися між собою. І, власне, якщо, уявіть собі, якщо ти депутат буквально там майже 10 років, і в тебе більше 60 людей, твоїх, по суті, співробітників, тобто це компанія достатньо серйозна, і в тебе ще декілька десятків бізнесів в різних сферах, і куми скрізь по всім, там кум, який потім пішов в Державну службу спеціального зв'язку, кум, який пішов там в медіа, і так далі, так далі, так далі. То це ти, власне, очільник невеличкої імперії. І ще один цікавий артефакт про Сівковича, що він же ж очолював комісію розслідування отруєння Віктора Ющенка. І саме він казав, що ніякого отруєння Віктора Ющенка не було. Так от, основним бізнесом Сівковича була авіація, вантажна авіація. Він мав свої літаки, він орендував там літаки паралельних компаній в Україні, і його другом по охоті був керівник Укравтодору, здається, його прізвище було Демішкан. І у Демішкана був син, і син також хотів займатися авіацією. І от син Демішкана, він, нічтоже сумняшися, хотів віджати один літак. По суті, літак – це не така вже й дороговартісна штука. Це дуже-дуже наворочений автомобіль, набагато складніший в обслуговуванні. Да, він коштує якихось грошей, але це не кінець світу. І син Демішкана хотів віджати літак у керівника однієї компанії. Власне, прийшов до нього з якимись бойовиками і вчиняв над ним тортури, і в результаті прив'язав його до батареї і втопив в річці. Тобто він просто вбив людину для того, щоб забрати його літак. На нього порушили кримінальну справу, були суди, і суд на певному етапі його відпустив.
Треба Андрій Портнов. додати, вибачте, що Демішкан був дуже близький до Януковича. Це була одна з найближчих людей. І це людина, яка відмивала частину грошей через Укравтодор для Януковича. Більше того, коли я спілкувався зі Всесвітнім банком, вони казали, що вони все розуміють, скільки відсотків навіть йшло на Януковича, скільки залишав собі Демішкан. І тут цікавий, до речі, один момент, я хочу звернути зараз заздалегідь увагу, що схеми Демішкану по оптимізації виписував, і це журналісти неодноразово показували, такий собі пан Гетманцев, який, до речі, був помічником у пана Сівковича. А далі, будь ласка. Компанія Єремекс, очевидно, обслуговувала, в тому числі як юридична компанія Укравтодор, і вони про це писали відкрито абсолютно у себе на своєму сайті. Це публічна, власне, інформація. Так от, після цього злочину, власне, і коли вдалося, власне, відмазати Демішкана-молодшого, Андрій Портнов, який на той момент був заступником керівника адміністрації президента, тобто він був близькою до Януковича людиною, він особисто втрутився, він дав коментар в пресі про те, що він вважає вирок, який був оголошений цьому вбивці, недостатнім. Він вказав на, власне, неспроможність судді оцінити ці речі. Ну, власне, Портнов на той момент вже побудував певну частину інфраструктури суддівської влади в Україні. І особисто, власне, ну це безпрецедентно абсолютно був кейс. Він особисто втрутився в цю справу. Здається, через рік чи рік з чимось вона була повернута до розгляду, знову був суд, знову там і навіть Демішкана до чогось засудили. Так от, власне, в зв'язку з тим, що Демішкан був близькою людиною до Сівковича, між Сівковичем і Портновим стався такий конфлікт. Я думаю, що він тривав достатньо велику чисельність часу. Я точно не можу сказати, з яких причин, власне, Портнов не любив Демішкана, і як, власне, там, можливо, за боротьбу уваги Януковича йшли певні процеси, але те, що між Портновим та Сівковичем був нищівний конфлікт, і він тривав дуже і дуже довго, і він до певної міри він закінчився тільки зі смертю самого Портнова, тому що з 2014 року і Сівкович, і Портнов перебували за межами України і продовжували вести конфлікт на території України між собою за допомогою своїх активів, в тому числі в медіа. В одні медійники намагалися атакувати певні активи Сівковича, інші медійники намагалися атакувати певні активи Портнова. І на певному етапі було дуже цікаво, яким чином два, власне, російські шпигуни борються за вплив в Україні між собою. Ну, власне, коли в цьому розбираєшся, це комічно виглядає, а насправді, звичайно, є абсолютним жахом, який говорить про, м'яко кажучи, недостатню суб'єктність на суверенній території України.